Так, відео для любителей Зомакса. Значить, вроді все і нормально, і декомпресор убраний, і ребра хороші. Починаємо з новостей. Значить, з нуля. Глушитель не прикручений, срало масло. Торг 45-й, тобто оборвати його проблема, позвонив до продавця, затягуй. Нормально, відповідальність взяв на себе. Дальше. Ну, все хорошо. По зборці. Значить, з нуля пластику. Так, щоб видно було. Заборник воздуха. Уголок. Не вирізаний. Іде перекос карбюратора, підсос воздуха і тому подобне. Дзвоню до продавця. Виріж сам. Сделай сам. Свечи. Свечи с нуля. Не годись. Свеча замінена. Покаже, не покаже. Взяв бошовську. Нормально. Хоч калійне число і вище, ну нічого страшного. Все працює, провірено, все порядок. Обкатав. Ну. Перекошений карбюратор, ручка, тобто даного положення немає, впирається, херня, короче, получается. Ну, сделай сам. Пиляла, поки я не думався її почистити. Чистив. Ну, зараз не видно, понятно, що чистив на сонці. Оказався відкручений болт. Замітив, діло случай. Може він був відкручений із нуля, не знаю. Я їх не перевіряв. Вона на гарантії, нахрен вона мені треба. І так, 2 рази зроби сам. З заводкою. Заводиться. Поначалу, як був підсос воздуха, ну, раза з 15-го. З толкача, коротше. Зараз десь з 8-го. Не знаю. Единичный брак, не единичный. Ну, есть еще такая цяцька, классная тема. Если буде сборка така сама, ну, пока проблем не визиває ніяких. Гарантія. Показую гарантійний талон. І таких 2. На одну і на другу. Вони не заповнені вообще. І це напряму із склада, не знаю, як його правильно там сказати, з центрального офісу. В общем, вони не заповнені. Позор. Є чек. 22 січня, там ту. От така гарантія. Не знаю. Їде вона в останній путь, соответственно. Назад я її не возьму, я лучше її подарю. Брав її для ознакомлення, показалось, вроді тема нормальна. Що буде далі, побачимо. Желаючим купити, думайте. Стоїть воно того, чи лучше переплатити дважди.